I train 13 years. Я тренируюсь 13 лет. Начала с джиу-джитсу. 12 лет в ММА. И мне это очень нравится. Хотя я студентка университета, все равно нахожу время для тренировок. Хочу достигнуть великих побед в этом виде спорта. По крайней мере, я буду стараться. Казацький двобій – це український національний вид бойових іскусств, офіційно зареєстрований в Україні з 2001 року. І іменно з цілею розвитку національного українського виду спорту по всьому світі була зареєстрована в 2012 році Всемирна федерація казацького двобою. В цьому році, ви бачите, він зібрав 650 учасників, це майже в два рази більше, ніж в минулому році. І кількість стран теж виросла, 16 стран приймають участь. Приємно, що з'явилися нові представники, нові члени нашої федерації. Приїхали представники з Ливана, з Ірана. Таким образом ми розширили географію в Азію. Приїхали нові європейські представники, це Австрія, Литва, Сербія, дуже хороша команда.